Вона так розгортається. Це вже я собі приготувала, вона відкривається. Ми бачимо такий ключик. Це у нас літери. Це все, всі загадки, вони є в онлайн-квесті. Так розповідає про магічний кобзар співавторка та керівниця проєкту «Інтерактивна книга» Надія Грачова. За основних героїв гри у книзі – видатні українські письменники. Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка, Франко. Ми їх стилізували, зробили їх більш сучасними. І вони від першої особи розповідають про своє життя, про свої надбання. Освітній квест розрахований на 45 хвилин. Аби його розпочати, спершу потрібно відвідати відповідний сайт. Потрібно зайти на сайт iLearn. На цій платформі ви маєте зареєструватися, у вас буде власний кабінет. Після того у вас буде можливість обрати квест і ви розпочинаєте гру. Там буде два варіанти. Або ви граєте з магічним кобзарем, або ви граєте без магічного кобзаря. Насправді всі загадки, вони ідентичні, можливо, трошечки відміняється форма. Проєкт «Інтерактивна книга» реалізований за підтримки Українського культурного фонду. На створення перших примірників витратили 4 місяці та 1,5 мільйона гривень, каже Надія Грачова. У школи ж ці книги передають безкоштовно. У проєкті поєднали три напрямки. Це проєкт кроссекторальний. Ми поєднали науку, освіту, ми поєднали культуру і поєднали IT-технології. У нас вийшов онлайн, офлайн і аудіовізуальний контент. Тобто в ігровій формі школярі, діти, абітурієнти можуть долучитися до цього проєкту, пограти в нього і підготуватися до ЗНО в ігровій формі. До Хмельницької області привезли 5 примірників магічного кобзаря. За потреби, каже начальниця відділу професійної освіти та виховної роботи Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Світлана Фіярська, в межах проєкту передадуть ще кілька книг, які навчальні заклади області отримують. Презентований сьогодні магічний кобзар у департаменті не визначили. Можливо, після сьогоднішньої презентації вчителі самі якби то будуть такими активними і самі вирішать бути реалізаторами пілотних цих проєктів. І відповідно ми вже будемо розглядати цю можливість. За словами Надії Грачової, планують розробити такі ж книги з інших предметів. Хмельниччина стала 4-ю областю, де презентували всеукраїнський освітній проєкт «Інтерактивна книга». До цього свої примірники магічного кобзаря отримали у Запорізькій, Харківській та Київській. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.